Шановні українці, я хочу повідомити вам важливу інформацію. В вівторок Верховна Рада проголосувала про те, щоб викликати на звіт до парламенту голову НКРЕКП Дмитра Вовка для звіту по найактуальнішому для мільйонів українців питанню – це абонплата за газові лічильники, тобто фактично пограбунок українців. Сьогодні четверг, і Вовка досі немає в парламенті. Цей Вовк бігає десь колами поза парламентом, проводить прес-конференції, розказує про все, що завгодно, замість того, щоб виконати рішення парламенту, прийти сюди і прозвітувати перед українцями, перед депутатами про його абсолютно драконівські рішення, які грабують українців на користь олігархів Фірташа під прикриттям влади. Я наполягаю на тому, щоб рішення парламенту було виконано і щоб Вовк, голова НКРЕКП, сьогодні прийшов до Верховної Ради і відповів на наші запитання і на запитання українців. Друге. Сьогодні вранці я подзвонив в приймальню президента України і повідомив про те, що фракція Радикальної партії наполягає на зустрічі президента із нашою фракцією. Ми хочемо перед президентом Порошенком поставити одну вимогу – відставку голови НКРЕКП Вовка і всього складу НКРЕКП. Президент протягнув у парламенті закон, який дає йому можливість тримати цього рошенівського Вовка із корупційним нутром ще 18 місяців на посаді. Кожен день ця мафія грабує українців на користь олігархів, Фірташа і ті, хто його покриває. Тому ми вимагаємо, я хочу публічно з цієї трибуни звернутися до президента. Ми наполягаємо на цій зустрічі, якщо президент не знайде можливості з нами зустрітися, о 14-й годині у перерві роботи парламенту фракція Радикальної партії у повному складі йде до президента України. Я запрошую всіх, хто не байдужий, всіх, хто готовий відстоювати інтереси українців, щоб їх не грабували, разом з нами йти на Банкову до президента і вимагати відставки голови НКРЕКП. І третє. Учора фракція Радикальної партії в повному складі була на засіданні уряду, де ми поставили вимогу до уряду повернути під державне управління державні, народні газорозподільчі мережі, якими впродовж багатьох років безплатно користуються Фірташ, Льовочкін і Бойко. Отримали це у власність, у користування при Януковичу, сьогодні продовжують грабувати українців при Порошенку. Ми вимагаємо розірвати це корупційне коло. Чому українці повинні з власної кишені платити мільярди, щоб ними збагачувались Фірташ і Порошенко? Ми не дамо вам грабувати українців. Долучайтесь до нашої боротьби. Дякую. Шановні колеги, переходимо до першого